Орион РД-404, трактор на 40 кінських сил, двигун 4-циліндровий, 2 насоси інша, коробка 4-ступенчата, однодіскове щеплення, повишена поніжена, передні колеса 7,50 на 16, задні 12,4 на 24. Трьохточкова навіска, ВОМ двохскоросний, 540 тисяча обертів, гідроконектори. Трактор найдешевший в своєму класі в сороковках. Нова ціна на нього на даний час 6950. Наша адреса: місто Шостка, вулиця Родини Кривоносів, 32. Або телефонуйте 097 336 91 91.